пані та панове. Сьогодні в мене в гостях пан Олег Шинкаренко. Доброго дня. Доброго дня. Він письменник. Я приблизно до 2006 року працював інженером в тепломережах. Я думав, що я все життя буду працювати інженером в тепломережах, а вечорами буду писати і читати це своїм друзям, і так буде до самого кінця. Насправді письменниками вдається працювати ледве, може, одні соті з відсотка, з 1% всіх письменників на світі. А всі інші працюють, так би мовити, райтерами, як би сказали, скажімо, в Америці. Тобто ти пишеш абсолютно все. Я би не називав свої книжки антиутопіями. Я все-таки волію називати це сатиричним агрокіберпанком або різноманітні форми такі гібридної сатири. Субота, 8 липня, 11 година, 9 канал.